Підсумовуючи рік, черговий рік роботи Верховної Ради, що фахово, скажімо так, для комітету можна виокремити, назвати здобутками, можливо, а що провалами року, що минає? Ну, звичайно, що кінці року, починаючи від кінця листопада, для нас досить проблематичним і далі залишається блокування на кордоні наших перевізників. І, на жаль, ми поки що не дійшли конструктиву з нашими сусідами, поляками і словаками. Дякуємо тим сусідам, які нас розуміють і допомагають в цьому питанні. Звичайно, що це те, що би хотілося, попри все, зробити ще в цьому році, щоб цей кордон був розблокований. Якщо ми говоримо про цілий рік нашої діяльності в комітеті, то в першу чергу навіть на цих засіданнях останніх ми проголосували чітко законопроекти, які підказують нам і аргументують, що таке підводні надра, те, що вони належать за Конституцією саме державі. І навіть якщо є територія, яку обслуговують приватно біля морських портів, то все одно все, що надра, належить державі. І це дуже чітко розмежовували, тому що ми мали прецеденти, коли створювалися акти права власності, вони є незаконними. Також за протягом цього року ми все зробили для того, щоб максимально наблизити закон про водний транспорт, хоча ми розуміємо, що ситуація непроста. Створена була робоча група щодо питань Чорного моря, і вона досі діє під головуванням Корнієнка і Клименко, і ми задіяні в комітеті до цієї робочої групи. На жаль, сьогодні ми маємо проблеми з транспортуванням через Чорне море, в тому числі не так активно працює транспортний коридор щодо зерна. Насправді викликів було і є дуже багато в інфраструктурного комітету. Також ми сьогодні будемо мати такі нові виклики, які пов'язані з безпекою на дорозі. Ви знаєте, що кошти фактично всі пішли на оборону, вони забрані, і тут треба розмежувати, і все ж таки мінімум має бути залишений на обслуговування доріг, особливо доріг державного значення в зимовий період, щоб дороги були безпечними і ними можна було безпечно пересуватися. Ну і ще один аспект – це нові виклики перед нами, що стосується відбудови інфраструктурних об'єктів, які були знищені, а також нових перехідних переходів на кордонах для того, щоб поширити транспортування нашої продукції саме через дороги і залізницю, оскільки через воду це зробити зараз складніше. Тому я вважаю, що, звичайно, що немає межі ідеальності, хотілося б завжди, щоб було ще краще. Ну і хочемо все ж таки зайти в рік з розумінням по блокуванню кордону. Хотілося б, щоб було... Отут ви слушно згадали про блокування україно-польського кордону, тому що питання досі не вирішено, хоча вже і нові прем'єри, новий кабінет сформовано. До речі, давайте згадаємо, що пан Сікорський відвідав Україну з візитом, власне, вперше, при посаді очільника МЗС. Чи можна пов'язувати, скажімо, цей візит з вирішенням питань, тому що Дональд Туск, новий прем'єр Польщі, зазначав, що щойно буде сформовано новий кабінет, і він стане при посаді, це питання буде вирішено. У вас буквально 1,5-2 хвилинки. Які сподівання на початок наступного року в частині цього питання? Я би хотіла, щоб ми ще цього року активно відправили нашу групу з міністерства, яка б максимально робила кожен день польських урядовців і всіх інших неможливим без зустрічі з нашою групою. Тобто все можливе для того, щоб нам пообіцяли, що кордон буде розблоковано і кожна країна максимально включилася, особливо поляки, в цей процес. От це останнє, що ми говорили на комітеті 2 дні тому. Посилити роботу міністерства і фактично бути в Польщі для того, щоб щодня робити все можливе, щоб ця процедура відбулася. На тлі нерозв'язаної проблеми на україно-польському кордоні питання щодо блокування україно-угорського, україно-словацького кордону є актуалізованою? Чи, в принципі, тут більш-менш є розуміння, що такі ситуації вони не будуть повторюватися? Дивіться, це таке, знаєте, скринька Пандори. Дуже важливо, щоб ми вирішили її конструктивно з Польщею за участю Європейської комісії. Якщо ми її вирішимо і поставимо крапку, то інші не будуть на цьому спекулювати.